Про те, що в Миколаєві 20 березня збираються провести тарифний майдан, проукраїнські активісти дізналися із соцмереж та вирішили втрутитися. Адже були певні, що це провокація від прибічників «Руского міра». Під маркою антитарифного мітингу тут збираються всі польські недобиті рівські рухи. Тобто ми самі за того, що зараз відбувається, то, що відбувається геноцид народу, завищення тарифів кілька разів. Ми підтримуємо цю ідею, але під цією ідеєю скриваються всі польські рухи. Натомість учасники тарифного майдану зібралися під будівлею міської ради. Та проукраїнські активісти вирушили їм на зустріч. Спочатку між різними таборами виникла сварка. Поки народ не візьме власть в свої руки, поки не построїть істинно демократичне правове государство, толку не буде. Поки не прекратиться війна. Що ви самі зробили для цієї країни? А потім в хід пішли і кулаки. Проте правоохоронці швидко розборонили порушників громадського порядку. І врешті прибічники зниження тарифів розпочали свій мітинг. Серед головних вимог – зниження тарифів ЖКГ та перерахунок військових пенсій. Не дивлячись на те, що учасники мітингу наполягали, що зібрання має на меті вирішити лише соціальні питання, з натовпу періодично лунали заклики про повалення існуючого режиму влади та деякі сепаратистські гасла. В разі, якщо влада ніяк не відреагує на їхні вимоги, пікетувальники пригрозили влаштувати перевибори міської та обласної рад, а також міського голови. Крім того, вони запевнили, що 28 березня збираються провести в Миколаєві тарифне віче. Врешті до мітингувальників вийшов заступник міського голови Мокртич Мокрчан. Все, що об'явлено вами, к сожалению, не все в компетенції исполнительных органов. Но у меня есть предложение. Если вы выберете 5-7 человек с вашего состава, мы можем уже проводить более подробную работу. Мы поднимем все документы, которые вы писали. Наталя Паламарчук, Руслан Чернялис, МСН.